Під час затвердження фінансових звітів діяльності закладів охорони здоров'я Сміли були названі основні цифри. Зокрема, Смілянська міська лікарня отримала і витратила такі суми. На 23 рік було виділено 46 мільйонів 863 тисячі 500. Використано було 39 мільйонів 40 тисяч 500. Процент виконання складає 83,3%. Із них на поточні видатки було виділено 35 мільйонів 106 тисяч 500, використано 33 мільйона 194 тисячі 600, процент виконання складає 94,6%. На капітальні видатки було виділено 11 мільйонів 757 тисяч, використано 5 мільйонів 845 тисяч 900, процент виконання складає 49,7%. На скільки відсотків виконало фінансовий план комунальне некомерційне підприємство Смілянська міська стоматологічна поліклініка, прозвітував керівник закладу. У 2023 році до зазначеної програми було внесено зміни один раз, що обумовлено збільшенням видатків на завдання і заходи програми у зв'язку з збільшенням потреби на 1 мільйон 875 тисяч. Програмою на 2023 рік зі змінами був затверджений обсяг коштів, який пропонували залучити на виконання заходів програми у сумі 4 мільйони 765 тисяч. Фактично на здійснення заходів програми було використано кошти у сумі 4 мільйони 103 тисячі гривень, що становить 86,1% від потреби. Фінансування програми у 2023 році здійснювалося в межах видатків, затверджених та виділених з бюджету Смілянської міської територіальної громади. У 2023 році за отриманням медичної стоматологічної допомоги в заклад звернулося майже 29 тисяч осіб, з них 7 300 діти. У 2023 році за рахунок коштів бюджету Смілянської міської територіальної громади було надано стоматологічну допомогу пільговим категоріям населення у кількості 1533 особи на суму 899 тисяч гривень. З них учасники бойових дій 456 осіб, особи з інвалідністю першої та другої групи 777 осіб, пенсіонери за віком 110 осіб та інші пільгові категорії 190 осіб. Завдяки фінансовій підтримці Смілянської територіальної громади було спрямовано кошти на капітальні видатки у сумі 598 тисяч гривень, а саме капітальний ремонт частини приміщення комунального некомерційного підприємства. Також було придбано медичного обладнання на суму 733 тисячі гривень, а саме універсальна стоматологічна установка у кількості 5 одиниць. З перевиконанням планових показників спрацював у минулому році Центр первинної медико-санітарної допомоги. У 2023 році за отримання первинної медичної допомоги ДКНП звернулося 173 тисячі 91 особа. З них з лікувальною метою 141 тисяча 794 особи, проходження профілактичних медичних огляді 31 тисяча 297 осіб. Наш центр надає первинну медичну допомогу, крім дорослого, і також і дитячому населенню. Тому до лікарів-педіатрів у 2023 році звернулося 49 117 дітей та підлітків, в тому числі викликів на дім 1167 випадків. З лікувальною метою 29 944 особи звернулися і проходження медичних оглядів 24 173 особи. Протягом 2023 року в денному стаціонарі нашого закладу було проліковано 1833 особи, проведено 11 501 ліжко в день. Також проведені щеплення згідно календаря щеплень в кількості 9988 щеплень. Із них дорослих 2467 щеплень, дитячого населення 7521 щеплення. Також проведено ПЛР-тестування в кількості на COVID-19 в кількості 2880 осіб. Також протягом 2023 року до закладу звернулося 2473 внутрішньопереміщених осіб, із них дорослих 1037 осіб і дітей 1436 осіб.
Фінансування програми в 2023 році здійснюється в межах видатків, затверджених в бюджеті Смілянської міської територіальної громади. Програмою на 2023 рік зі змінами був затверджений обсяг коштів, який пропонувалося залучити на виконання заходів програми у сумі 14 мільйонів 248 тисяч гривень. Фактично на здійснення заходів програми було отримано кошти в сумі 6 мільйонів 869 тисяч гривень. Ці кошти були задіяні в капітальних ремонтах, які проводились на території амбулаторії 1-2 за адресою Тараса Шевченка 1. Проводився капітальний ремонт даху приміщення на суму 1 мільйон 657 тисяч гривень і капітальний ремонт, заміна віконних і дверних блоків за адресою Тараса Шевченка 1 на суму 1 мільйон 320 тисяч гривень. Також спрямування коштів видатків було на збільшення обсягів утримування автотранспорту в сумі 99 тисяч гривень. Також придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарія будівельних та господарчих матеріалів для поточних ремонтів в сумі 846 тисяч гривень. Далі, придбання медикаментів та вироби медичного призначення, а також засобів індивідуального захисту, дезінфікуючих засобів, виробів медичного призначення, закупівлю туберкуліну та туберкулінових шприців для проведення туберкулінодіагностики. Було використано 340 тисяч гривень. Також придбання продуктів харчування на суму 71 тисяча гривень. Оплата роботи та послуг. Це профогляди, які були проведені в тому році для працівників нашого закладу. 97 тисяч гривень. Оплата енергоносіїв та комунальних послуг в розмірі 1 мільйон 977 тисяч гривень. І відшкодування аптечної мережі за відпуск ліків пільговим категоріям населення в розмірі 458 тисяч гривень. Значить, виділили нам всього по програмі 14 мільйонів 248 тисяч гривень, використано 6 мільйонів 869 тисяч гривень.